Вітаю, мої дорогі друзі. Прийшла наступна бандероль з аукціону Віоліті. Упаковка просто в мішок. Там внутрі магнітофон бобінний. Що з нього? Все запаковано. Зараз разом з вами подивимося. Ось таке от подерте. Ну я не знаю, як так можна відправляти. Мені просто немає емоцій. Все, відкриваємо. Дивимося, чи там хоч щось живе, чи не живе. В описі було написано, що вправний, працює. Ну, я після такої відправки щось в цьому сумніваюсь. Просто запакований мішок. Просто жесть. Як такі речі відправляти просто в мішку? Ну поки вже щось відпало у нас. Там вже щось валяється. Ось є якомусь зерно. Пішов з-під гречки. Ну це жесть. Я не знаю. Я продавцю напишу. Ну от тріщина вже є. Ну це я в чому не сумнівався. Слухайся, щоб воно тут. Ну, в принципі, візуально, звісно, ціле. Чи воно працює, чи ні, це перевірити. Виймаю його. Все. Виймаю з цього мішка. Це і гречки. Щось відломане. А, це ніжка відломана. Це ніжка, що щось бокове. Щось відломане. Ну, ось така ось річ з аукціону Віоліті. Прийшла. Ну, рейтинг продавців. Ну, ти, хто ти знає. Рейтинг продавця такий собі, новачок. Напишу, що такі речі треба запаковувати набагато краще. І так що, ну все, поки паузу зробимо, зараз подивимося, чи він реально працює, чи ні. Продовжуємо наше відео з маяком 202, так? Да? 202, тобто дана техніка у нас працює. Ну, в принципі, працює, тому що працює так собі. Ну, все на цьому відео.